Самопочуття погіршувалося з кожним днем, а згодом і зовсім перестав ходити. У 3 роки в Микити Смолкіна з Чернівців виявили рак крові. Страшний діагноз став ударом для всієї сім'ї. З недугою Микита бореться вже 1,5 року. Пройшов чимало блоків хімії, мужньо витримував усі надболючі уколи. Нині хлопчик на підтримуючій терапії. Про довгий шлях лікування та велику мужність маленького хлопчика – далі у сюжеті. 4-річний Микита Смолкін зі своєю мамою щотижня приходять до Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні, щоб здати аналізи та отримати укол. Що мають робити в лікарні? Укол в попу. Укол в попу. Він це все вже знає. Трошки плаче, але він знає, що потрібно їхати, треба робити все. І кров з пальчика, да? Кров з пальчика беруть? Да. Пальчики, кров. Да. 1,5 року тому у Микити почали боліти ноги, і він не міг ходити. Його госпіталізували до одного з медичних закладів Чернівців. Проходив різні обстеження, але стан дитини не покращувався. Ми ходили по різним лікарям, лежали в обласній лікарні, здавали різних аналізів, ніхто не міг виявити. І там один лікар мені підказав, щоб я звернулася до Гнатюка. Бо ми, каже, ми не знаємо, що у малого. Я вже почала плакати, кажу, давайте якесь направлення або в Київ, або за кордон. І каже, не тримайте нас тут в обласній. Кажу, ну, щоб щось робити, бо 10 днів, а дитину вже почала такі гульки вилазити, температура ніби, дитина вже гірше стає, а поклали гіпс, тримають нас з гіпсом, бо ножка болить. У липні 2023 року в Микити діагностували рак крові. Паніка. Плач, паніка. Знаєте, чуєш такі слова, що дитина така маленька, 3 рочки, і такий діагноз звідки? Ну, важко, важко було. Плакали. Мама, ну, всі. Знаєте, це все, всім, удар для всієї сім'ї. Всім. Хвора дитина. Це. У нас ще у бабусі просто рак щитовидки. Рак. Важко це. Хлопчик 8 місяців перебував на стаціонарному лікуванні в онкогематологічному відділенні Чернівецької обласної дитячої клінічної лікарні. Тут проходив кілька блоків хіміотерапії. Микита щодня мужньо боровся з хворобою. Ну, я мало за кров, де то носку бити. Носку. Кров капали тобі, так? Да? Кров крапи, і де то носку бити. Ножка боліла, так? Да. Да. Аналізи падали, глобін. Стоматит, то температура, то... Боже, як загадаю, ну це дуже страшно. Дуже-дуже багато хімії. Кололи, капали, дуже-дуже багато хімії. От тепер ми на підтримуючу терапію, от зараз теж ми чекаємо. Ну, нам лікар говорить, яке дозування хімії, і да, будь колоти хімію. І також на вечір також ми вживаємо і зранку ліки, вечором також він п'є в таблетках хімії. І отак ще рік мами. За час перебування в лікарні Микита не виходив на вулицю, щоб не підхопити якесь захворювання. Лікарі не пускали до нього навіть старшого брата та інших родичів. Що малювала, ліпила, але знаєте, коли такі низькі аналізи капають, то дитині не до якихось там його. Там ватки, що взагалі лежав, іграшки коло нього просто стоять. Я лише це підходила до лікаря, чи він приходив на обхід, чи навіть після обходу, щось там десь, якийсь маленький зв'ялий, щось мені там не подобається. І якось не так дихає, навіть можете в нього спитати. Нікита щось не так дихає. Я до нього кажу, він щось не так дихає. Він каже, Яна, по-перше, ти вже себе дуже накручуєш. Він каже, все в нього добре. Лікарі та медсестри за 1,5 року лікування Микиті та його мамі стали як рідні. Вони найбільше підтримували в цей нелегкий час. Тепер приходимо, всі обіймаємося. Тому що, знаєте, то вже як другий дім, тому привикла один до одного. Бо тут, знаєте, хто в палаті сидиш з дитиною, самі 24/7 коло дитини, медсестри приходять, завжди питаються, допомагають. Неважливо, день, ніч, всі коло тебе підказують, все роблять. Все, що надають допомогу. Найбільша мрія Микити – одужати і знайти нових друзів. Лікарі стверджують, рак – це не вирок. Та щоб його вчасно діагностувати, необхідно 2 рази на рік проходити профілактичні обстеження. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Січ4.